з Google, наприклад. Українська сторона, уряд закінчив переговори, і Google вживає заходів вже з свого боку для того, щоб не допускати блокування в подальшому, як це було до цього YouTube і інших носіїв, де виставляються українські ресурси і правдива інформація, в тому числі про злочини терористів і військовослужбовців Російської Федерації на нашій території. Блокування з території Російської Федерації тепер на Гуглі таких носіїв і ресурсів, сподіваємось, буде припинено.